Згідно дослідження, сьогодні є тема Бабиного Яру. Наскільки ще, можливо, залишаються якісь невідомі сторінки? Навколо Бабиного Яру весь час існувала і досі існує безліч міфів. Чому радянська пропаганда не трубила на весь світ про страшні злочини нацистів, доказом яких був Бабин Яр? Це загальний антисемітизм радянської ідеології з кінця 40-х років. Пам'ять же не існує окремо від загальної ідеології. Що зараз зроблено для вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру і що має бути зроблено головне? Позиція влади одна. Ми все підтримуємо. Володимир В'ятрович, Віталій Нахманович у першій студії.